знайшли літературу, яка заперечує Україну. СБУ провела контррозвідувальні заходи на території Івано-Франківської єпархії УПЦ Московського патріархату. Під час огляду виявлено проросійську та антиукраїнську агітаційну літературу. У ній заперечується існування українського народу і мови, а також право України на державність. Також СБУ знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими висловлюваннями щодо інших національностей та релігій. Більшість літератури – авторства російських авторів та видавництва російських друкарень. За фактом виявлення матеріалів, спрямованих на розпалення національної, регіональної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності, відкрито кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу. В одному з підсобних приміщень слідчі СБУ також виявили символіку незаконних збройних формувань початку російської агресії на Донбасі 2014 року. Зараз контррозвідка Служби безпеки України з'ясовує їх походження. Нагадаємо, з початку війни загалом по Україні СБУ відкрила більше 20 кримінальних проваджень щодо підривної діяльності окремих представників УПЦ МП. У цих кримінальних провадженнях вже є більше 30 фігурантів – від інформаторів ворога до коригувальників вогню. Наразі головне управління Нацполіції проводить досудове розслідування. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.